Братья і сестри, радикальна партія Олега Ляшка вітає вас зі святом, великим святом Хрещення. Сьогодні Іоанн Хреститель охрестив малого Ісуса в водах річки Йордан. Саме тому сьогодні вода має чудові властивості, може зцілювати душу та тіло. Але для цього потрібно, щоб на серці не було зла, не було злих мислей та помислів. Відкрити свої серця та впустити в них любов, добро та спокій. Слава Ісусу Христу! Хай вам щастить!